Експерти, які аналізували ці кошти, приходять до висновку, що десь приблизно 30 мільярдів гривень є витрачені нецільово або відмиті через різні схеми. Якщо поділити 80 мільярдів на 46 мільйонів населення України, це означає, що кожен з нас заплатив на Євро-2012 2 тисячі гривень. З цих 2 тисяч гривень приблизно 800 гривень – це ті кошти, які кожен з нас заплатив на чорну касу, яка була виведена і присвоєна нечесними чиновниками. 30 мільярдів гривень, які нецільово використані, які вкрадені з державного бюджету – це приблизно 60 річних бюджетів Тернопільської області.